У День захисника України волонтери та військові з сім'ями зібралися біля музею АТО. Там сьогодні презентували четвертий диск «Пісні народжені в АТО». У збірнику 87 композицій авторських пісень бійців і волонтерів. Третина пісень – нові. Серед виконавців – і Сергій Бойко. На диску – два його твори. Загалом склав уже майже 60 композицій. Люди, яких я зустрічаю, якісь враження, їх долі, розповіді. В мене всі такі пісні, які мають сюжет про реальні події або про реальних людей. Презентація диску у супроводі військового оркестру оперативного командування «Схід». Військові кажуть, пісня може красномовно передати і радість, і тугу, і жаль. В цих піснях відображаються саме ці емоції, саме той весь біль, ті всі героїчні моменти. Після заспівав волонтерський хор. У ньому 35 співаків. Кажуть, настрій святковий, а пісні – патріотичні. Патріотичний настрой святковий такий зранку. Святкує вся країна, державне свято, відпочинок. Боєць батальйону «Донбас» Віталій не з чуток знає, що пісня на війні – вірна супутниця. Говорить, музичні композиції зовуть в бій, надихають на подвиги та надають сил. Вони підіймають дух і багато у нас, на жаль, мало працюють над суспільством, да, і підняттям духом України, да, бо всі такі вже втомлені, там кому яка різниця, але потрібно цей дух підтримувати роками завжди. Диск з військовими піснями мали презентувати на традиційному фестивалі «Пісні народжені в АТО». Однак провести його вже вп'яте, як і завжди, з розмахом завадив карантин. Всеукраїнський пісенний фест народився у 2016-му. За цей час він зібрав понад 70 виконавців, волонтерів та військовослужбовців. У їхньому творчому доробку понад 120 пісень, вистраждених на передовій. Наразі всі виконавці гастролюють Україною. Альона Грибельник, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».